Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Майбутнє Крима». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. І сьогодні ми будемо говорити про кримську нерухомість, про кримське майно. Землю, маєтки, квартири, домівки, будь-яку нерухомість, яку зараз окупаційна влада Криму вважає своєю. Якщо ми згадаємо про те, що було в 2014 році, як кримчан запевняли в тому, що всі документи українського зразка визнаються Російською Федерацією, що не треба буде змінювати. Потім виявилося, що їх треба змінювати, але безкоштовно. Тепер очільник окупаційної влади Криму Сергій Аксьонов ініціював законопроект, яким пропонує не визнавати будь-яких документів на землю, на нерухомість, на комерційне майно, які були видані Україною. От саме про це ми і будемо говорити з нашими гостями в студії. З нами сьогодні Геннадій Дрозенко, публіцист, юрист, конституціоналіст, можна і так сказати, Юлія Коздовіна, радник міністра з інформаційної політики, а також експерт, який займався свого часу кримською нерухомістю. Віталій, секретар, прокурор відділу представництва прав громадян в прокуратурі Автономної Республіки Крим, яка діє тут, в Києві, а також Сергій Заєць, адвокат, експерт регіонального центру прав людини. От ми будемо говорити про оцей, я так думаю, що все ж таки вчинок пана Аксьонова, це такий, це вже, знаєте, це як симптом хвороби там, але хвороба полягає в іншому. Росія окупувала Крим і при тому, що Володимир Путін запевняє нас, що ніхто не постраждав, але постраждали багато, і будь-яка крадіжка, вона тягне за собою іншу крадіжку. Пане Віталію, у мене до вас, як до представника правоохоронних органів, перше питання. От те, що нам сказав Аксьонов, те, що взагалі він ініціює там, це взагалі злочин? Безумовно, це злочин. І я хотів би звернути увагу, що злочин не тільки на рівні України, так, а скоріш за все, тут треба розглядати і його дії в рамках Женевських конвенцій, Гаазьких конвенцій, і саме порушення звичаїв, так, і правил війни. Тому що ці дві конвенції, і, зокрема, стаття 438 Кримінального кодексу України, вони говорять про те, що ніхто не може бути позбавлений права власності. Фактично, здійснюючи такі дії, чи натякаючи на вчинення таких дій і реалізуючи їх в майбутньому, вказані особи примусово позбавляють людей власності. А це вже є міжнародний злочин. Тому я думаю, що у випадку доведення своїх дій до кінця своїх слів, вони будуть належним чином кваліфіковані і, зокрема, прокуратурою Автономної Республіки Крим. Це така проблема, вони не бояться відповідальності. Ми постійно говоримо про те, що я, до речі, це вам, Сергій, пане Сергію, це питання, тому що я читала вашу заяву про те, що, теж ви говорили, що перегляд прав власності неприпустимий, про те, що люди мають звертатися до ЄСПЧ, якщо таке стає. Але ми розуміємо, що окупанти не бояться. Вони не бояться цих вироків. Вони роблять вигляд, що вони там назавжди. Ви знаєте, коли ми говоримо про те, що вони не бояться, то це питання ціни чи прийнятної ціни. Це розрахунок на те, що люди з цим погодяться і не будуть захищати свої права. І тут питання фактично, яке кожен має вирішити для себе, чи готовий він з цим змиритися, чи готовий він боротися. Бо якщо люди готові вести боротьбу, то вони отримають свого часу і компенсацію, відновлення порушених прав і все інше. І заяви з боку Російської Федерації про те, що, наприклад, Російська Федерація має намір вийти з Ради Європи, не визнавати рішення Європейського суду. Це насправді заяви, які спрямовані на те, аби люди не вважали такі дії зі свого боку ефективними. Але насправді це не так. І навіть якщо Російська Федерація вийде з Ради Європи, то діяти це рішення розпочне через деякий час. І за правопорушення, які вчинені в цей період, Російська Федерація так само буде відповідати. Але ще немає жодного прикладу, точніше був нетривалий приклад, коли Греція виходила з Ради Європи і потім повернулася. І фактично немає таких ситуацій, які б призводили до того, що країна назавжди покидала б Раду Європи. Це означає, що якщо люди не хочуть
втратити своє майно, необхідно боротися. І у нас в нашій організації, в регіональному центрі прав людини, є дуже багато прикладів, коли люди готові боротися, коли звертаються до Європейського суду, і Європейський суд, ну, напевно, після того, як він розгляне міждержавну скаргу, він візьметься за приватні. індивідуальні справи, оскільки на рівні міждержавних скарг будуть встановлені певні принципи, які потім можуть бути застосовані під час розгляду індивідуальних скарг. І фактично тоді Європейський суд надасть цьому оцінку, але ще раз повторюсь, все залежить від окремих людей, від бажання кожного. Бо фактично люди в разі порушення їх прав стають перед вибором. Або вони приймають ситуацію, як є, або вони змиряються, або вони борються далі. І я хочу сказати, у нас громадська організація, яка надає таку допомогу. Багато у вас звернень до вас через саме майнові питання? Через майнові питання, я не скажу, що їх дуже багато, якраз таки на відміну від інших ситуацій, таких в порівнянні з тим, що ми чуємо про такі порушення, фактів звернення небагато. Вони є, але їх небагато, тому що люди значною мірою бояться тиску з боку місцевої влади. Люди частково не вірять в успіх цього. І більше скарг пов'язані з іншими питаннями, де, скажімо так, питання майна – це все ж таки питання лише майна. Якщо людям є що їсти, то вони можуть від цього відмовитися. Зрозуміло. Я тоді, знаєте, у мене тоді питання до пані Юлії, тому що ви досліджували питання майнові в Криму. Тобто, ми знаємо, всі прекрасно знаємо про те, що в Криму була величезна кількість земельних ділянок, нерухомості, яка була недобудована. Тобто фактично там навіть немає документів українського зразка, наприклад, або є якісь там, те, що називалося самовільне будівництво. І зараз, я так розумію, що ми припинили робити щось з цими документами, і фактично, якщо у людини, наприклад, забирають земельну ділянку, яка була недооформлена свого часу, але він вже, фактично, там вже майже, наприклад, не було госакту. Вже був проект відвіду, все було технічна документація. І от зараз нього відбирають, він навіть, я не знаю, чи може він взагалі говорити про те, що він є власник. Або в нього є будинок, який був не прийнятий в експлуатацію. І от яка кількість таких будинків, такої ситуації в Криму, таких от? Ми насправді цього питання не досліджували. Ми досліджували питання державної власності, тобто скільки об'єктів державної власності, скільки об'єктів комунальної власності було відібрано окупаційною владою. І також питання того, що відбувалося з приватною деякою власністю, тобто досліджували трошки, що відбувалося з власністю пана Коломойського, наприклад, інших олігархів. Тому, на жаль, я не думаю, що я можу на це питання вам відповісти. Вони почали з державної власності. По-перше, вони відібрали Крим. Це просто крадіжка. Потім вони відібрали державну власність одразу. Вони запевняли людей, що людям нічого не загрожує. Потім вони забрали велику власність у великих власників. До речі, ми пам'ятаємо ці історії, коли власників там невеличких, але добрих таких готелів в хороших місцях викидали просто на вулицю. Але по більшості простим громадянам нічого начебто не загрожувало. Потім ми пам'ятаємо, як людей викидали з, наприклад, працівників, науковців, заповідників, де вони працювали. Це ж історія навколо Артеку. Зараз ми бачимо, що окупаційна влада, вона заявляє про намір повністю не визнавати всіх українських документів. Що це? Це якесь, ми говоримо про те, що посилюється це мародерство, чи як це можна взагалі назвати? Я думаю, що абсолютно, це є підсилення мародерства. Тобто ці люди дійсно на даний момент відчувають себе безкарними, тому що Росія їх за це карати не буде. Росія є абсолютно державою, де право не застосовується так, як воно має застосовуватися. А Україна, нічого не маючи там юрисдикції, нічого з цим зробити не може. А якщо добиватися справедливості в міжнародних судах, це все ж таки займає дуже багато часу. І також, як говорив пан Сергій, Росія веде певну пропаганду, і говорить про те, що ви будете безкарними, ніхто вас за це не покарає. Це, звичайно, породжує бажання загарбувати ще більше і більше. Але я не думаю, що їм це так зійде з рук.
Тоді в мене, я тут зрозуміла. Тобто це відчуття безкарності, пане Геннадію, це Відчуття сили. це відчуття сили. А слухайте, є ще така цікава історія, що стосується право власності і права на самого себе. Це такі права, які універсальні в світі. І якщо люди, я розумію тих, хто приймає такі рішення, бо не думають, що вони уникнуть відповідальності, але ті, хто купують таку нерухомість, або щось, якісь обороти. Людина, вона купує нерухомість, яка була вкрадена. Ми знаємо, що такі історії були на Кіпрі. Але насправді Україна ж сама в цьому винувата. Ми ж не провели реституцію. Перше майно було вкрадено 44-го року. І Україна не зробила нічого, щоб повернути майно належним власникам. І, власне кажучи, привела приклад, що якщо вдруге ми повернемо Крим, можливо, Україна, держава піде тим самим шляхом. І знову, як кримські татари повертались в рідну хату, я сам бачив такі приклади, і мали її купувати, якщо ще власник був згоден, який фактично вкрав це майно за допомогою НКВД. Другий аргумент. В принципі, на жаль, на превеликий жаль, ми часто переоцінюємо роль і можливості міжнародних судів. Росія не самотня. Є класична справа, навіть дві. Кіпр проти Туреччини. Вперше Кіпр виграв 2001 року, Туреччина не виконала рішення. Це йдеться про Північний Кіпр, де ситуація можна порівняти з Кримом. В 2014 році, тобто через 13 років після першого рішення, винесено рішення щодо справедливої компенсації. Це одно з найбільших в історії Європейського суду з прав людини, 90 мільйонів, якщо я не помиляюсь. І уряд Туреччини заявив, що він його виконувати не буде. Тому насправді єдине, тобто змусити виконувати міжнародне право може тільки сила. Оскільки міжнародне право або застосовується до сумлінних країн, держав-членів, які добросовісні і хочуть, і де сумлінно виконують свої міжнародні зобов'язання, або, як у випадку з Росією, з нацистською Німеччиною, можемо назвати інші приклади, є можливість тільки дійти до Нюрнберзького процесу і покарати злочинців силою, тобто право йде за силою. І тут є найбільше смуток нашого часу, тобто без міжнародного тиску, без підсилення армії, без підсилення силовиків, звичайно, Україна, на жаль, тут здійснює дуже мало зусиль, оскільки армія, знаю не з чужих слів, бо бачу її майже щомісяця в дії. Є підстави вважати, що Росія там може затриматись надовго. А якщо затримається надовго, то вона буде диктувати правила гри. Але я думаю, що все ж таки справедливість, вища справедливість, мудріша за українську владу. Будемо сподіватися, у нас з нами на скайпі на зв'язку Борис Бабін, доктор юридичних наук, професор, колишній представник України в ЄСПЧ. Доброго дня, пане Борисе, ви нас чуєте? Так, доброго дня. Я так сподіваюся, я так розумію, що ви чули промову пана Геннадія Друзенка про те, що тільки сила може примусити країну Росію, саме Росію, як і нацистську Німеччину, виконувати рішення міжнародних судів. Ми зараз обговорюємо питання, оцю заявку пана Аксьонова про те, що вони не будуть визнавати українських документів на нерухомість взагалі. Що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що тут є два пласта проблеми. Є пласт проблеми, що стосується фізичних осіб, але на сьогодні, будемо реалістами, не він вирішує ситуацію. А є пласт проблеми, пов'язаний з крупним бізнесом, який, власно, і вирішує ці правила гри. Тому казати, що ці процеси зумовлені суто бажанням обмежити права окремих фізичних осіб – це наслідок. Причиною я вбачаю в тому, що є певні економічні інтереси, які призводять до відповідної проблематики. А що ви маєте на увазі? Що можна зробити? Я хочу зрозуміти, що таке інтереси великого бізнесу в питанні конфіскації майна. Якщо ви подивитесь на нашу законодавчу базу, на закон про вільну економічну зону Крим, наприклад, ви дуже чітко побачите ці інтереси. Якщо взяти те, що відбувається зараз, питання перереєстрації документів, вони, як на мене, крім взагалі бажання якнайшвидше привести політико-економічну і правову ситуацію на півострові для інтересів російського бізнесу, мають ще іншу, другу, меншу, але також важливу
підґрунтя – це прагнення просто фізично замінити українські документи на російські. Це більш політичний такий жест, ніж суто правовий, але насправді реальна причина цих процесів – це бажання, як то кажуть, розчистити поле і спростити правила гри для того бізнесу, який зараз там хоче і буде працювати. Я не погоджуюсь з попереднім доповідачем про те, що міжнародне право безсиле, і про те, що лише сили вирішують ці питання, або якісь рішення міжнародних судів. Зрозуміло, що і міжнародні суди, і сила є важливими, але є ще економічний фактор, є питання інтересів глобального і регіонального бізнесу, інвесторів тощо. Те, що ми зараз бачимо в Криму, це якраз свідчення того, що Російська Федерація розуміє, що інвестор в Криму буде внутрішній і виключно внутрішнім, і для нього розробляються правила гри. Зрозуміло, що ці процеси мають ознаки міжнародних правопорушень. Зрозуміло, що заявники з цих питань, як юридичні, так і фізичні особи, так і держава Україна будуть мати відповідні шанси в міжнародних судах, але це не головне. Головне – простий факт. Це внутрішній інвестор, це відсутність зовнішніх інвестицій, це відсутність реального економічного розвитку регіону. Дякую. Дякую, пане Борисе. З нами був Борис Бабін, юрист, доктор юридичних наук, професор. Дякую за консультацію. От, пане Віталію, це питання про, ми вже говорили про те, що відбувається, це злочин. Зрозуміло? Але це розрахунок на внутрішнього інвестора. Тобто на ту людину, яка може придбати це майно і байдуже, вона не буде, вона не планує працювати в західних країнах, вона не планує працювати де за межами Росії. Я так розумію, що мова йде про тих, про яких є прокладки, про якихось таких людей. Можемо ми, наші правоохоронні органи, відслідковувати, хто придбає це майно і вводити якісь санкції хоча б на рівні України і на рівні і домагатися міжнародних санкцій проти саме людей, які купують крадене. Безумовно. І я хотів би сказати, що те, що у України відсутній фактичний контроль над Кримом, не означає, що Україна не контролює деяких процесів, які відбуваються в Криму, і не може отримати інформацію стосовно тих чи інших подій, які там відбуваються. Крім того, є відкриті бази даних російські. Для прикладу, ми можемо говорити і про те, що Росія відкрито говорить про ті підприємства, які перереєструвалися згідно російського законодавства українське. Я впевнений, що і буде відкрита якась часткова інформація стосовно того, хто придбає це майно. Але ж треба дивитися з іншої сторони, які будуть наслідки для покупця і чи набуде він фактично право власності. На мою думку, я виключно переконаний, що дії і покупки такої власності, вони будуть протизаконні, і потім, відповідно, після повернення Криму фактично для території України, то відповідно і вони будуть під загрозою, що робити з цим майном далі. Крім того, правоохоронні органи, є в нас закон України про санкції, який передбачає чіткий механізм збору інформації, передачі її відповідно з правоохоронних органів. Тут головний – це Служба безпеки України, вона передає ці відповідні відомості до Ради національної безпеки і оборони, і відповідно відбувається реакція. Але я думаю, що не потрібно обмежуватися виключно українським, тому що в нас є і дипломатичний корпус, який також діє в цьому напрямку. До речі, я як приклад можу навести, що нещодавно в засобах масової інформації з'явилися відомості про те, що працює підприємство колишнього губернатора, так званого Севастополя. Працює в різних європейських країнах і в Північній Америці. І ми, з'ясувавши ці всі обставини, звернулися саме до Міністерства закордонних справ, щоб вони звернули увагу наших партнерів і США, і Європейського Союзу на те, щоб вони застосовували санкції безпосередньо і до вказаної особи, і до бізнесу, який пов'язаний з ним. Тому я впевнений, що і на міжнародному рівні за допомогою МЗС ми також будемо ініціювати перед нашими партнерами питання щодо відповідальності, в тому числі і покупців, і осіб, можливо, пов'язаних з ними. У нас
до речі, що стосується кримської влади, у нас, наприклад, от цих я очільники окупаційної адміністрації, треба говорити, як є. І, наприклад, у нас Костянтинов, його нерухомі, його об'єкти, вони були тут. Це ж величезна компанія була «Консоль». І той же Чалий, у нього тут були підприємства. Що з власністю, що з підприємствами, з грошима, з активами тих людей, які на сьогоднішній момент є злочинцями? Безумовно, ми, коли відбувся факт анексії, тимчасової окупації, державної зради з боку наших державних діячів, прокуратура ще в 2014 році реєструвала кримінальне провадження за вказаними фактами. У нас дуже мало часу, тому так, і коротко. вказані особи, на все їхнє майно накладається арешт. Сьогодні воно під арештом. В рамках України вони не зможуть ніколи його реалізувати. Дякую. Ми маємо йти на рекламу, але ми обов'язково повернемося після реклами і продовжимо нашу розмову. Не перемикайтеся. Когда у каждого государства